У цій лекції ми продовжимо розмову про будівельні блоки взаємодії користувача, зосереджаючи на вихідній частині та інформацію, яка система представляє користувачу, коли користувач використовує систему. У найширшому сенсі ви можете думати про вихід як про повний інтерфейс користувача, а також про весь зміст програми. Але для наших цілі ми справді більше зосередимося на інформаційній стороні того, що саме представляє система користувачеві та як. Ви можете думати про досвід як про структуру та зміст. Структура виводу має відношення до формату, в якому представлена інформація, тоді як зміст має відношення до того, як фактична інформація представляється користувачеві. Зрозуміло, зміст виводу буде відрізнятися від однієї програми до іншої, залежно від того, для чого програма призначена. Але структура, формат, у якому подається інформація, може бути спільними для багатьох програм. Коли ми думаємо про вихідну структуру, існує кілька способів передачі структури. Одним із ключових аспектів структури є модальність, незалежно від того чи подається інформація візуально, наприклад, на екрані. У більшості екранних програм, або в якомусь навколишньому вигляду, наприклад, кольоровому світлі в комнат, незалежно від того, чи подається воно як аудо, чи воно представлено через який тактильний зворотній зв'язок. У деяких із розробляємих новинних додатків ми також почали розглядати слуховий зворотний зв'язок як спосіб отримання результату. Але для більшої поточних додатків вивід буде візуальним, аудіо чи тактильним. Виведення також має формат. Отже, ми можемо представити користувачам цифри, ми можемо представити їм графіки, або надати їм список речей, наприклад, список результатів пошуку на веб-сторінці Google. Ми можемо надіслати їм спливаючи або пуш-сповіщення, а також багато інших. Зворотного зв'язку, яка програма може робити. Нарешті ще один аспект структури виводу це місце, де відбувається вихід, вивід. Це може статися в середньому самої програми, це може статися на якомусь насимому пристаєві, або в середовищі багатьох вбудованих комп'ютерів, або це може статися на чомусь на кшалт екрана блокування мобільного телефону. Формати місця розташування всі визначають, як саме буде представлена частина інформації та який досвід користувача буде в результаті цієї, цього надання. Тип міркування, про який дизайнер повинен думати. Коли він проєктує вивід, насправді має відношення до того, що саме потрібно знати користувачову для виконання задання, які система має підтримувати. Коли і як часто користувач взаємодіє з інформацією і в якому стані буде перебувати користувач, коли інформація буде представлена. Знову ж таки, чи буде користувач ходити, їздити, сидіти на місці, приділяючи багато уваги і когнітивних. Можливості для взаємодії з інформацією. Потім такі речі, як поточна база знань користувача. Наприклад, для таких речей, як графіки, часто вам потрібен певний рівень як обчислень, так і грамотності, щоб графіки були ефективними методами виведення. Отже, можливість зрозуміти поточну базу знань користувача для цілової групи є важливою. Давайте ще раз подивимось на деякі з цих питань стосовно додатку «HeartSteps», який керує ходьбою, який ми обговорювали минулого разу. Отже, одна з речей, який робить додаток, це надає користувачам пропозиції щодо активності кілька разів на день. Таким чином, тип інформації, що представлена через пропозиції діяльності, насправді є текстом, який мистить пропозицію щодо того, як користувач може бути активним. Прямо зараз у своєму поточному контексті. Цей текст надсилається користувачам як пуш-повідомлення. Це робиться в середньому кожні дві години. Своєчасність отримання цієї пропозиції насправді важлива. Так що важливо, щоб користувач бачив пропозицію відносно близько до часу надсилання пропозиції. А вона надсилається, коли користувач на даний момент. І нещодавно вів сидячий спосіб життя. Таким чином, щоб забезпечити своєчасність отримання інформації, якість і способу виведення користуються, пуш-повідомлення, тобто пропозиція відображається на заблокованому екрані телефону. Сповіщення викликає дзвінок, коли надходить, а також телефон вібрує, надаючи користувачам кілька способів побачити, що вони отримали цю конкретну інформацію. З іншого боку, графіки, які надає користувачам додаток, насправді представлений як екран всередині інтерактивної програми, яку користувач має на своєму телефоні. Інформація представлена в цьому випадку є підрахунком кроків. Коли користувач дивиться на інформацію, вона повністю визначається користувачем. Так користувач вирішує, коли він хоче знайти в програму. Щоб переглянути інформацію, яка там представлена, хоча ми припускаємо, що користувач буде робити це декілька разів на день. Стан користувача, ймовірно, буде змінним. Іноді вони дійсно роблять це під час ходьби, щоб побачити, скільки користувач може перейти, а іноді може просто переглянути дані, коли веде сидячий спосіб життя. Знову ж таки, з точки зору формату, ми надаємо як число лише для загальної кількості кроків за цей, день, яке користувач може швидко побачити, якщо він хоче просто перевірити короткі, коротку довідку, так і графіки, які дозволяють їм контролювати або досліджувати, як вони гуляли того дня. У той час, оскільки ми використовуємо трекер, трекер руху на руці, деякі індикатори на самому трекері забезпечують користувачам усвідомлення того, скільки вони пройшли пішки. Навіть з цих двох типів виводу вже можна зрозуміти, що концептуально існують два типи методів виведення: це методи push і методи PULL. Вміст. Метода пул це насправді те, як традиційна інформація представляється користувачам в інтерактивних програмах. Це означає, що інформація присутня в системі і вона доступна для користувача, але користувач повинен активно а, вирішити піти та отримати доступ до цієї інформації. У цьому випадку інформація може бути дуже інтерактивною, і вона дає користувачам повний контроль над тим. Коли і скільки інформації буде отримувати користувач. Враховуючи, що користувач вирішує, коли він збирається отримати доступ до інформації, це також означає, що, що пул вміст може бути дуже складним, оскільки користувач може вирішити отримати доступ до цієї інформації в моменти, коли у нього є когнітивні можливості та час для ефективної взаємодії зі складною інформацією. Пуш контент з іншого боку доставляється користувачами на основі набору правил. Це буквально просувається до користувача, щоб він отримував цю інформацію в той момент, коли система вирішує. що Це вдалий час для користувача, щоб отримати цей вміст. Пуш контент часто використовує розпізнання та моделювання користувача, щоб визначити правильний час для доставки інформації. Враховуючи, що користувач часто не перебуває в стані, який ми можемо повністю передбачити, контент Push часто має бути простим. Так користувач може легко зрозуміти суть того. Що йому повідомляється, а потім може вирішити, чи продовжувати роботу з містом, чи пропустити його. З іншого боку, пуш-контент часто може сприйматися як велике навантаження, оскільки він часто передбачає неодноразове сповіщення користувача про події, що відбуваються. Це що, якщо користувач занадто багато взаємодії з цим контентом, може виникнути роздратування та розчарування. Те, як сама система вирішує доставити інформацію користувачеві, визначається поняттям стану. Насправді спосіб думати про стан полягає в тому, що це набір е, значень системних входів, які в даний момент знаходяться в пам'яті, а також набір правил, які визначають, який вихідний результат буде виробляти система. Так, це насправді внутрішні інтерактивної системи, яка перетворює введені дані, які система отримала, у вихідні дані, які побачить користувач. Як приклад стану, давайте ще раз подумаємо про пропозиції діяльності для покращення додатку розрахунки кроків. Щоб надсилати пропозиції щодо діяльності, додаток має відстежувати різні частини інформації, щоб визначити, чи надсилати пропозиції взагалі, і якщо так, то яку пропозицію надсилати. Я вже згадував, що пропозиції можна надсилати до 5 разів на день у цьому додатку. Це час, коли вони насправді вказуються користувачем. Отже, на початку дослідження, коли вони входять у систему, користувачі фактично вибирають час протягом дня, коли. Вони хочуть отримувати пропозиції. Система даних додатка зберігає ці часи в пам'яті та використовує як часи, коли для кожного користувача вона намагатиметься надсилати пропозиції. Яка пропозиція буде обрана, залежить від поточного контексту користувача? Отже, існує ряд відомостей, які додаток повинен зберігати в пам'яті, щоб витягнути повідомлення з потрібної категорії для надсилання користувачів, тобто поточне місто знаходження користувача, погода на вулиці, час доби та чи будній або вихідний день. Усі ці нові зміни фактично зберігаються як частина стану додатку, щоб визначити яку пропозицію надсилати. Пропозиції також не надаються користувачами, якщо він наразі активний, тож якщо він ходить, біжить, або якщо користувач керує автомобілем. Отже, перш ніж надсилати пропозицію, система має подивитись на поточну активність користувача, і вона зберігає цю поточну активність як частину стану, щоб визнати, визначити, чи надсилати пропозицію, чи ні. Аналогічно. Пропозиції не надаються, якщо користувач був активним протягом останніх 10 хвилин, тому історія активності є частиною стану. Нарешті пропозиція не надається, якщо користувач вимкнув пропозицію на певний період часу і цей період обхоплює поточний момент. Отже, це те, що користувач може заробити через програму в даному конкретному випадку за допомогою кнопкою Відкласти в пропозиції, яку ви бачите на екрані, щоб повідомити системі, що він не хоче отримувати пропозиції щодо наступної, скажімо, 3-4 години, або 8, або решту дня. Якщо система перебуває в цьому стані, додаткові пропозиції користувачеві не надсилаються. Так, вся ця інформація зберігається як частина стану, щоб. Додаток міг належним чином надсилати пропозицію, або вирішити, не надсилати пропозицію, якщо час не вдалий для її надсилання. Отже, все це є частиною стану. Іншим ключовим поняттям є поняття режиму. Режим насправді є елементом стану і зазвичай керованим користувачем елементом стану, який послідовно визначає, які вихідні дані буде представлений користувачем. Як я щойно згадував на попередньому слайді, у випадку додатку Heredstep один із режимів, у яких можна включити додаток, поляє в тому, що всі пропозиції відкладаються. Це можна зробити або через налаштування програми, або перевівши її в цей режим, коли користувач отримує пропозицію. Але існують загальна режими. Деякі з поширених на сучасних мобільних телефонах, такі речі, як увімкнення та вимкнення дзвінков, отже, якщо дзвінок вимкнено, всі сповіщення, які зазвичай дзвонять, надаються користувачам лише як вібрація. Якщо система працює в режимі польоту, вона взагалі не може отримувати сповіщення з інтернету. Якщо режим. Не турбувати усі ці сповищення вимикаються. Наприклад, якщо система перебуває в режимі ночної зміни, кольори всієї системи переміщуються в бік жовтого, щоб людини було легше заснути. Отже, всі ці речі є станами, які підтримують система, які вказують, як системі в цілому, так і окремим програмам, як вести себе послідовним способом. Користувачеві важливо розуміти, в якому режимі зараз перебуває система, і зворотний зв'язок для цього дуже важливий. У випадку загальносистемних станів, подібних до тих, які ми обговорювали, значки часто включаються або на панель завдання, або в інший елемент інтерфейсу, як от центр керування у випадку айфонів, або те, що ви бачите на екрані, налаштування. Android систем Вони повідомляють користувачам, в якому режимі зараз перебуває система. Отже, підводячи підсумок, ux дизайн включає в себе розробку входів, виходів і правил, які перетворюють вхідні дані в бажані результати. Це дійсно принципово те, що робить дизайнер, коли розробляє нову систему. Проєктування як входних, так і вихідних даних має враховувати, коли, де і як користувач буде взаємодіяти з інформацією, а також яку інформацію потрібно надати системи, а система повинна надати назад користувачеві. Потім, видимость стану може бути дуже важливою для створення хорошого досвіду користувачів. Таким чином, користувач розуміє, як саме відбувається цей переклад і чому система поводиться саме так. Розробка цих трьох елементів насправді є фундаментальним завданням дизайнерів, а створення прототипів це спосіб, завдяки якому дизайнери правильно отримують ці елементи взаємодії з користувачем. Починаючи з наступної лекції, ми почнемо детальніше розглядати, як працює процес створення прототипів. Дякуємо за перегляд і зустрінемось наступного разу.